Запорозького низового. Шановні гості, жителі міста Дніпропетровськ, дозвольте вас привітати святом. Не на козак, на що луса має, і гей за чаркою кричить, а той, що за неньку Україну боліває, душою тремтить. Ми приїхали з славного міста Нікополь, Нікопольського району, де знаходиться 5 з 8 запорізьких січей. Привітати ми святом. Зараз козаки наші воюють в Донецькій області, захищають наші кордони в АТО. Щастя, миру, здоров'я! Слава Україні! Отже, друзі, зараз самі стійкі, самі тверді духом і самі українські українці дочекалися нарешті, не дивлячись на непогоду. Не дивлячись на те, що достатньо холодно, але ми всі вітаємо тінь сонця, які зараз, буквально за пару хвилин, вийдуть на цю сцену і дадуть цим заряд міцного, позитивного, потужного настрою.